Починати, пані Марія? Так, давайте починаємо. Доброго дня, шановні учасниці і учасники нашого вебінару. Сьогодні ми проводимо вебінар в рамках проєкту QTIS, канадсько-український проєкт підтримки торгівлі та інвестицій. Звати мене Віра Поровська, я гендерна експертка проєкту. Тема нашого вебінару сьогодні – як вийти на ринок Канади, практичні поради для жінок-підприємець від організації жінок у міжнародній торгівлі. З нами сьогодні спікерка із Канади Марія Марчишин. Вона є директоркою Ради директорів організації міжнародної торгівлі ОВІД. Вона вже директорка 5 років. І разом з тим вона ще аналітикиня дослідницьких груп Великої Сімки, Великої Двадцятки, які працюють при університеті Торонто. Марія народилася в Тернополі, вона є якимось чином наша землячка. Дякую, пані Марія, ваше слово. Добрий день вам всім. Дякую, що приєдналися послухати наш вебінар. Я хотіла подякувати пані Вірі за таке гарне представлення мене. І просто трошечки про себе я хотіла би додати, що я моєю головною роботою таке є праця в університеті Торонто і саме в сфері міжнародної торгівлі і політики. Я там працюю вже 10 років і саме найголовніше якраз я дивлюся на G7 і G20 summits. За останні 5 років я також приєдналася до організації, що називається Організація жінок по міжнародній торгівлі, де я зараз є в ролі директора в відділі Торонто. І хочу розказати вам трошки про цю організацію. На англійській мові вона називається Organization of Women in International Trade, або OVID, якщо би ви хотіли шукати це на веб-сайт. Так що ця організація, це є міжнародна організація жінок. Вона, її мета полягає в тому, що вона допомагає просуванню жінок в міжнародній торгівлі та бізнесі через різні інформаційні семінари, події, заходи. Ми наводимо контакти, ми допомагаємо жінкам шукати клієнтів, шукати партнерів. Ми також організовуємо місії, торговельні місії в інші країни. І ми маємо велике поле знайомств від уряду до приватної сектора і до різних жіночих організацій також. Ми також ОВИД має активні відділи в 20 країнах світу і майже на кожному континенті. На жаль, в Україні ми відділу ще не маємо. Але в нас також є такий, називається virtual chapter, до якого ви можете також приєднатися, і він є на веб-сайті, просто стати членом, хоч у вас в вашому місті може й нема нашого відділу. Також, якщо хочете зорганізуватися, можете також створити свій відділ в Україні, і ми радо вам з цим поможемо і підтримуємо. Так що, що ми ще трошки робимо? Ми також даємо консультації під час підписання торговельних договорів, щоб сприяти просуванню інтересів жінок саме в торгівлі, в сфері торгівлі і піднесення їхнього голосу і їхніх інтересів. Так що це трошки про нашу організацію. Її веб-сайт, як ви бачите на слайд, www.ovid.org. І наші члени
Це є не тільки жінки-бізнесмени, але також жінки, що працюють в інших сферах, так як в банках, вони часом адвокати, вони є адвайзери, і вони можуть допомогти, якраз і раді допомогти другим жінкам виходити на різні ринки. Так що наш відділ є Овид Торонто, і якщо ви хочете просто більше дізнатися про організацію, то є ovid.org, і там також можна приєднатися до цього віртуального відділу, що називається. І там можна, там є багато ресурсів, там є багато інформації, як підготувати бізнес, там про ринки різні. Так що, будь ласка, я вас всіх запрошую там відвідати і на це подивитися. Тепер трошки посунемося далі до про торговельні стосунки між Канадою і Україною. Я на цьому не дуже не так багато буду говорити, але хочу дати вам трошки таке поняття, яке є відносини між нашими країнами. Так що, як ви, напевно, вже знаєте, Україна і Канада підписали торговельний договір про вільної торгівлі. І через це дуже помогло зросту торгівлі між нашими країнами. Так що минулого року, у 2018 році, Україна експортувала до Канади товарів на суму близько до 80 мільйонів американських доларів. Найбільше Україна поставляє на канадський ринок продукції металургії. Імпорт з Канади до України трошки вищий, а також зростав. Він збільшився від 300 до 333 мільйони американських доларів. Щоб це поставити вам в перспективу, це займає для Канади менше, ніж 1% торгівлі цілої країни. Так що Канада більше торгує з Америкою, тому що для нас трошки ближче Америка. І може 75% експортів йде, процентів експорту нашого йде в Америку. І також Китай, Японія, Англія і деякі країни в Європі. Але тому що зараз в Америці трошки така нестабільна ситуація, і багато бізнесів тут в Канаді відчувають цю нестабільність, вони шукають партнерів і шукають інші ринки збиту продукту. І також Канада також шукає інших торговельних партнерів, від яких приймати продукцію. Так що можливості для українського бізнесу є. І я думаю, що країна також дуже готова зміняти трошки тепер більше партнерів і більше дивитися, я знаю, навіть на Європу і Україну також. Так що просто я вам ще трошки скажу про цю торгівлю, пару слів, торговельну угоду. Вона вступила в... Зараз я зміню слайд, то просто показує експорт українських товарів до Канади. Ви бачите, вони зростають. І перші головні позиції була металургія, машинобудування і різні промислові товари там трошки більше збільшилися. Так що трошечки пару так хвилинку, дві про цю угоду, може багато вас вже знає про це, але просто щоб її признати, то ця угода була підписана 16-го року, 11 липня, і вступила в дію 1 серпня 17-го року. І вона передбачила, тоді була відміну візних мит на 98% українських товарів. А в свою чергу Україна погодилась відмінити тарифи на 72% канадських товарів. На
Ця угода не зразу входить в дію, деякі продукти займає 3, 5 або навіть до 7 років, щоб ці тарифи були відмінені, так що навіть цей рік і наступні пару років, залежно від продукту, ці тарифи повільно будуть сходити, так що це є трошки довший процес. Також хочу сказати, що багато до цього доклала сил наш міністр канадський, що тоді була вона міністром закордонної торгівлі, називається Христя Фріланд. Христя є українка по походженню, і вона дуже якраз багато додала зусиль, щоб підписати цю угоду. І також хочу сказати, що в Канаді дуже багато є представників української громади і велика українська діаспора. І тут багато є українських бізнесів, багато українських організацій і взагалі багато підтримки, які є зацікавлені, щоб процвітала Україна, процвітала торгівля і процвітали також жінки і їхній економічний зріст. Так що ця угода – це дуже велика подія в стосунках між нашими країнами. І я хотіла, щоб ви всі з неї взяли результат. Так що наступне, просто як вони підписали цю угоду, я просто хочу поміняти слайд. Як вони підписали цю угоду, вони також створили, коротко розкажу про той QTIS Project. Це є канадсько-український проект для підтримки торгівлі та інвестицій. Це є проект на 5 років, і він якраз був створений, щоб збільшувати експорт з України до Канади та інвестиції з Канади до України. І наприклад, також є, так, пані Віра, і деякі другі працюють якраз для QTIS Project. І тут в Канаді також є люди, що працюють над цим проектом. І я вам подала ім'я Наталки Корпан, і там є її імейл. Наталя Корпан, і якщо якісь є питання, попрошу до неї звертатися також. Вона має дуже багато інформації з канадського боку, про що саме треба знати більше про такі практичні сторони торгівлі і виходу на канадський ринок. Так що цей QTIS Project, він також підлягає під канадсько-українською торговою палатою. Торгова палата також дуже активна, вона організовує дуже багато торговельних місій, вона заохочує українських бізнесів, щоб вони приїжджали до Канади і ними займається. Так що якщо би приїхала, скажімо, торговельна місія жінок з України, то вони дуже радо вам поможуть і покажуть, які зараз проходять торговельні шоу, чи це є шоу мод, чи шоу взуття, чи шоу меблів, чи шоу тут весь час проходять якісь багато торговельні шоу. Так що вони також, це є дуже добрий вебсайт, щоб знати про цю інформацію. І за цією програмою QTIS Канада виділила 5 секторів, що вона би хотіла для розвитку, на які є попит в Канаді на українські продукти. І серед тих 5 секторів перший є одяг, другий є меблі, третій – шоколад, четвертий – взуття і п'ятий – технологічна індустрія.
Так що, якщо ваш бізнес підпадає якраз під ці сфери, то дуже заохочуємо до них звертатися, вони якраз в цьому спеціалізуються. Якщо в інших сферах, то прошу також звертатися, вони може також направлять вас і допоможуть вам також. Так що це не тільки єдині продукти, що тут треба в Канаді. Також хочу трошки сказати дещо про практичні сторони виходу на канадський ринок. І є деякі пункти, які часто забувають бізнесмени чи жінки, що мають свої бізнеси, але які є дуже важливі з практичного поля зору і на які важливо звернути увагу. Перш за все хочу сказати, що вийти на ринок Канади, як так само як вийти на другий інший ринок, це забирає час. Я знаю, що всі хочуть зразу, що вже подзвонив, дещо написав і вже зразу є контракт і вже продає. Але взагалі-то забирає час, щоб знайти партнерів, забирає час, щоб знайти клієнтів, щоб знати, налагодити стосунки, щоб знати закони, знати різні важливу законодавну інформацію, зорганізувати фінанси, так що це все забирає час, так що не треба розчаровуватися, якщо зразу щось не піде, і далі продовжувати і знавати, і знати, що це є частина процесу. Важливо знати, як визначити перший пункт, як ви бачите, як визначити готовність бізнесу до експорту. Важливо також перед тим, як почати таки виходити на другий ринок, знати, чи ваш бізнес є таки готовий до експорту, і якщо ні, то як його підготувати. Наприклад, в Канаді таке Міністерство закордонних справ має такий спеціальний квіз, тобто такі різні питання, що варто на них відповісти, взяти цей опит, і вони покривають багато різних речей, так, наприклад, ціна, чи ціна вашого продукту буде, як кажуть, competitive з цінами подібних продуктів в Канаді. Чи ваш продукт має якісь спеціальні такі елементи, які відрізняються від продуктів, що продаються в Канаді? Чи ваш бізнес має досить фінансів, щоб заплатити за перевізку, за перевіз товару, за оформлення документів? Це забирає час, це забирає гроші, і це забирає оформлення і знання. І так що часом сам продукт треба підготувати також, якщо це є, наприклад, промисловий продукт, наприклад, в Канаді не дозволяють такого, так, trans fat, але в Україні, наприклад, так, це називається такий, так, жир, в Україні він дозволений. І тут обов'язково мати етикетку, і там написано, скільки в продуктові є, скажімо, жирів, скільки є різних або вітамінів, або що. І треба такі пункти знати наперед, щоб потім не розчаруватися. Друге – пошук партнерів. Ви, як виходите на міжнародний ринок, можна це самому відкривати свій магазин, або легше і більше практичніше знайти партнера. І якщо це, наприклад, одяг, ви можете продавати в їхньому магазині, або партнер, який з вами також війде в бізнес. І якраз в цьому заключається велика проблема, як знайти надійних і розумних партнерів, з якими
буде легко працювати, і які хочуть також, щоб вам допомогти і вам і з вами співпрацювати. Так що пошук клієнтів і партнерів – це також дуже велика справа, і з нею допомагають багато також торговельна палата, Канадсько-Українська торговельна палата, як я казала раніше. Допомагають такі організації, як наша, так ОВИД, організація жінок по міжнародній торгівлі. Допомагають навіть, я знаю, часом в амбасаду, можна піти в консульство. Вони там переважно мають людину, що займається розвитком торгівлі. І я знаю, що тут в Канаді навіть є представництво України. І в тому представництві є людина, яка назначена якраз для цієї місії. І вона має вже контакти тут, канадські контакти, такі надійні контакти, до яких вони могли би вас представити. І на наступній слайді я вам покажу також, тут є багато різних жіночих організацій, які працюють в сфері торгівлі, і вони якраз допомагають жінкам вихід на ринок Канади і також процвітанню їхнього бізнесу. Також наступний пункт, я хотіла би просто сказати коротко, вартість логістики. Ви знаєте, що між Україною і Канадою є океан, це великий простор, і перевести продукцію між нашими країнами забирає досить грошей. Перепрошую. І потрібно знати наперед вартість пересилки. Тут є така компанія, називається Міст, що вона якраз займається пересилкою. Якщо на початку ви хочете переслати якусь меншу контракт на якийсь менший товар, то можна до них звернутися, вони вам скажуть точно, скільки то буде коштувати. Але важливо знати, що це треба взяти до уваги, тому що це важливий елемент, який часом люди забувають, і знати, чи разом з пересилкою, чи вам для вас буде вигідно продавати продукт на ринку Канаді, тому що часом це дуже додає до скільки той продукт буде вам коштувати. Також про сертифікацію продукту, це тема більше така поширніша і специфічна, але залежно від вашого продукту, мені трошки тяжко знати, хто зараз чим зацікавлений, але треба також, тут в Канаді є свої стандарти, і особливо, я знаю, на меблі вони дуже звертають увагу на те, щоб меблі були, як кажуть, child safety, так, для були безпечні для так зроблені, щоб безпечні для дітей, щоб не було нічого гострого. І багато є різних стандартів навіть на їду, на різні, то треба знати, що саме треба для сертифікації. Для вашого продукту це треба знати наперед. Хочу ще сказати пару слів про які саме бар'єри мають жінки, саме жінки на вихід на міжнародний ринок. Перш за все, це також бар'єр для чоловіків – фінанси. Фінансовий бар'єр. Я знаю, що в Україні позички на товари є дуже високі, а в Канаді вони дещо менші, але також критерії, щоб дістати ці позички, це дуже строгі, і часом
жінці набагато тяжче дістати позичку, ніж чоловікові. Також бар'єри є законодавчі, звичайно, що підписання контрактів треба звернутися до адвоката, і щоб перевірив, якщо ви підписуєте якийсь контракт. Є, наприклад, жінки не знають, як хочуть експортувати, вони не знають, до кого звернутися, де почати, де знайти інформацію. Це також є бар'єри дуже важливі, дуже такі власні і для жінок, які є в Канаді, які експортують з Канади. І тому ми маємо якраз проводимо такі вебінари, щоб дати вам більше трошки інформації. Також бар'єри є ще такі більше, крім фінансових, ще є такі для жінок такі більше персональні, жінка більше проводить часу з сім'єю, вона має більше відповідальностей вирощувати дітей. І це займає час, бізнес і вихід на будь-які ринки забирає час, забирає енергію, забирає гроші. І часом чоловік не завжди хоче пильнувати за дітьми, не має часу пильнувати за дітьми. Так що тут в Канаді є багато сімей, де жінка навіть працює, а чоловік, скажімо, працює вдома на комп'ютері і пильнує за, скажімо, за дітьми трошки. Так що в Україні більшість сімейних відповідальностей падає на плечі жінки. Так що це також є персональна такий більше бар'єри, які саме для здатні для жінки. І важливо також сказати, знання англійської мови дуже важливе. Тому що я знаю, що не легко вивчити мову, але як виходити на ринок Канади, це дуже важливо знати, тому що є багато нюансів, є багато розмов, що треба буде мати. І крім того, що, як я казала, тут є багато українців, вам треба буде спілкуватися з вашими клієнтами, щоб тут англійський і таке варто взяти пару курсів англійської мови, це вам дуже допоможе, я би це дуже радила. І як я казала, є підтримка, велика підтримка тут в Канаді. Я вам тут написала пару контактів. Наталя Корпанто репрезентує тут Q-Testу в Канаді. Попрошу до неї звертатися до торговельної палати. Зенон Потічний є президент. Овид – це наша організація, то є моє ім'я, моє імейл, як ви маєте якісь питання, як я казала, амбасади, консульства також. І тут в Канаді є багато, як я казала, жіночих організацій, так Canadian Women's Chamber of Commerce, WBE Canada, We Connect, і вони якраз займаються тим, щоб допомогти саме жінкам вийти на другі ринки. І ви можете їх знайти на веб-сайт, і вони дуже активні тут в Канаді, вони також дуже раді вам допомогти. Так що для мене це все сьогодні. Я бажаю вам успіху, і я дуже рада відповісти на питання, хто має якісь питання. І якщо пані Віра хоче щось додати про Q-Test Project або про щось, то я можу також ще додати після неї. Так що бажаю вам всім успіху, і після цього всього я також хочу заохочити вас всім, щоб ви пробували, не здавалися, взнавали інформацію, підготовлювалися і таки виходили на канадський ринок, тому що можна робитися, можна заробити і таке досягти успіху. Дуже вам дякую. Дякую, пані Марія. Перед тим, як перейти до запитання, ще два слова скажу про нашу роботу, заплановану на наступні 2 роки.
Перші заходи, які будуть відбуватися в 5 областях – це Івано-Франківськ, Луцьк, Вінниця, Херсон і Чернігів – це буде робота жіночих бізнес-клубів, де буде проводитися цикл навчання жінок, як виходити на ринки Канади. Друга частина нашої роботи полягатиме у відборі менторок для жінок, які хочуть вийти на ринок. Менторки будуть уже з досвідом виходу на ринок Канади або Європи. Кожна менторка буде мати двох жінок-підприємець, яких вона буде навчати і очно, і дистанційно. І після того вони будуть мати можливість поїхати на SheTrades Global. Це така SheTrades – це мережа, яка об'єднує жінок-підприємець з різних країн. Це цікавий захід, як бонус до і продовження до нашої менторської програми буде якраз ця поїздка. Крім того, у нас заплановані ще три вебінари для жінок-підприємець і поточні заходи. Раді будемо, якщо ви стикнісь, шановні наші учасниці вебінару, коли ви долучитеся до цих заходів. Заходи будуть анонсуватися палатами в цих містах і будуть проходити раз на квартал. А зараз давайте перейдемо до питань. Перше питання від Ліди – як знайти канали дистриб'юції для легкої промисловості в Канаді? Пані Марія, ви вже трошечки говорили, можете ще раз повторити для пані Ліди відповідь на це питання? Ау! Пані Марія, ви чули питання? Алло? Пані Марія, ще раз питання. Як знайти канали дистриб'юції для легкої промисловості в Канаді? Ви вже частково говорили, озвучували відповідь на це питання. Прошу повторити для учасниці Ліди ще раз. Перепрошую, шановні учасниці, зараз ми трошечки попрацюємо над звуком і буде озвучена відповідь на це питання. Пані Марія, ми не чуємо поки що, щось у нас з звуком. Зараз пан Костянтин пробує відновити його. І тоді ми продовжимо. Пані Марії, ми не чуємо. Ви мене чуєте? Кивніть головою, якщо так. Пані Марія, чуєте нас? Ні. Ми її точно не чуємо. Треба вийти і зайти знову з програмою. А чуєте нас? Звук. Може, ми зробимо так, якщо нас чують учасниці, ми дамо їм письмову відповідь? Ні, може вона спробувала, щоб вона знову зайшла в програму. Ну, якщо вона нас не чує. Вона не чує нас. Вона треба, вона
і потрібно знову заводити вимкнути програму і знову зайти. Пані Марія, ви можете вимкнути програму і знову зайти? Дякую, що залишаєтеся з нами. Будь ласка, якщо цікавлять ще якісь запитання, прошу задавати. Після відновлення звуку ми будемо мати можливість відповісти на них. Алло, чи ви мене чуєте? О, чудово. Перепрошую. Я не знаю, що сталося. Дуже перепрошую. Так, пані Марія, перше питання наступного плану. Як знайти канали дистрибуції для легкої промисловості в Канаді? Ви вже частково говорили про це. Ще раз прошу наголосіть для нашої учасниці Ліди. Канали дистрибутів, пані Ліда, який ви саме продукт маєте? Як можете написати? Легка промисловість, можливо, це, напевне, одяг швидше всього. Так. Тут в Канаді є багато асоціацій, що займаються одягом, таким як легка промисловість. І можна звернутися також і до них. Вони називаються по-англійському Trade Associations, так, торговельні асоціації. І вони також мають свої журнали, також випускають. Так що можна це все знайти на інтернеті. І залежно, що ви, мені тяжко сказати, тому що залежно, що ви продаєте. В загальному я завжди хочу сказати, звертайтеся до торговельної палати, вони все знають. Але я показувала в кінці контакти, до яких можна звернутися. І там також є, називається World Women's Chamber of Commerce, так, жіноча палата торговельна. І вони також допомагають жінкам в торгівлі. І, звичайно, наша організація також, можете звертатися до мене, до нас. І я вас також попробую сконтактувати з ким я знаю, залежно від того, що ви хочете експортувати. Дякую. Наступне питання. Цікавить експорт до Канади органічного добрива, який вже сертифікований за ЄС-стандартом і за USDA NOP USA? Так, тут в Канаді зараз є великий попит на все органічне. І, особливо, як ваш продукт вже є сертифікований, це дуже допоможе. Так що я би сказала, просувайтеся і пробуйте. Я би сказала, тут і ринок, і попит є на ваш продукт. Цікавить експорт до Канади новорічної продукції, штучні ялинки. Чи був би попит на таку продукцію в Канаді? Штучні ялинки. Ви знаєте, тут дуже, дуже розвинений так, як кажуть, pre-Christmas market, тобто передріздвяні всякі такі продукти. І тут цілий, може, 2 місяці перед Різдвом вони рекламують всі, кожен пробує продавати свій продукт. Я мушу сказати, що ринок з персонального На мою думку, ринок на такі продукти в Канаді дуже насичений. Я знаю, в Україні дуже гарні часом є продукти, так, наприклад, бомбочки, і вони дуже кольорові, вони дуже гарні, то вони більше так популярніші на етнічному маркеті, знаєте, так на українці їх купляють. Але таке так штучні ялинки, тут дуже багато штучних ялинок, так що можете пробувати, але
будьте щось таке, треба, щоб мало було специфічне, знаєте, більше щось таке, щоб відрізнити вашу Єленку від других. Дякую, пане Марія. Це питання швидше до мене. Коли будуть заходи в Івано-Франківській області, перший захід відбудеться вже 11 квітня, початок в 10 годині в приміщенні торговельної палати. Наступне наше питання. Чи планується в найближчий час виставка легкої промисловості, зокрема верхній одяг? Так, тут в Канаді весь час проходять виставки і шоу майже кожен день легкої промисловості в різних, так особливо в Торонто. Тут багато є таких центрів, так що якраз де багато проходять різних шоу. В Торонто живе, може, приблизно 4 мільйони людей. Маркет великий, це найбільше місто в Канаді. І багато цих шоу проходять тут, саме в Торонто, якщо би ви хотіли пробувати в якому місті. Звичайно, можна про це дізнатися через вебсайт, через торговельну палату. Зверніться до них, вони якраз цим і займаються. Вони мають на своєму вебсайт всі дати, всі місця, де саме проходить, коли. І вони якраз вам можуть дуже в цьому допомогти. Наступне питання. Чи допомагаєте ви із отриманням патенту на промисловий зразок? Український патент маємо. Мова йде про продукти дизайну дружнього до малюків. Це є модулі для годування малюків у громадських місцях та офісах. Питання патентів буде... Це більше таке легальне питання. Можна дістати патент, коштує багато, треба звертатися до адвоката. Але якщо ви вже маєте патент в Україні, треба знати, наскільки він є признаний тут, в Канаді. То я думаю, що так, але то треба варто звернутися до адвоката з цим питанням, або до адвоката в Україні, або навіть до адвоката. Тут є багато українських адвокатів, також говорять на українській мові. Радо би вам підтвердили це. Дякую, пані Марія. Наступне питання. Чи є спрощена система ввозу товару з натурального хутра? І чи потрібні сертифікати, якщо ви знаєте, то які саме? Натуральне? Хутро з чого саме? Не маєте якісь деталі? Я би сказала, що це є більше таке делікатне питання. Тут на хутра дивляться трошки скептично, тому що то дуже всі переживають дуже про звірів, якщо говорити так чесно. І я не хочу вас відвертати від цього, але може не такий великий ринок в Канаді саме на цей продукт, я би сказала, але пробуйте, я би сказала, пробуйте, але можете, як я казала, досить на... Канадці на органічні хутра дивляться трошки так скептично, тому що тут багато є організацій для захисту тварин. І вони дуже активні, вони дуже мають великий, як кажуть, лобінг. І тому такі що-небудь, що таке так хутра чи особливо такі органічні, то вони на це дуже швидко накинуться. Просто я так чесно говорю. Дякую, пані Марія. Наступне питання до вас. Чи могли б ви надати допомогу щодо пошуку партнерів? Це можуть бути трейдери, асоціації фермерів, асоціації виробників виробничої продукції щодо експорту органічного добрива. Чи маєте ви такі контакти, виходи і так далі?
чи наша організація має, чи я би радила з тим органічним добривом звернутися до торговельної палати, канадсько-української торговельної палати, до Наталії Корпан, і вона про це вам точно скаже. Я так думаю, ніби навіть з нашої організації, то по-англійському буде organic fertilizer. Я би сказала, що це тут би був, як я казала, тут би був попит на цей продукт. До кого звертатися, я мушу це подумати, то треба звертатися до асоціації тих фармерів, і що якраз займаються цим, і вони більше це знають. То треба знайти якраз таку торговельну асоціацію фармерів тут в Канаді. І вони би вам помогли і там давати свою рекламу. Щоб перед тим, навіть якби ви вже приїхали тут, щоб вже про вас знали. Знаєте, то навіть можна написати трошки собі якусь таку маленьку рекламу, їм вислати їхній журнал, і вони практично можуть поставити вашу рекламу в журнал. І як ви приїдете, щоб вже знали про вашу компанію і про ваш продукт. Так що я так точно тих асоціацій всіх не знаю, але тут є такі Farmers Associations, то є точно, і вони, як точно називається, не знаю, але просто як подивитися Farmers Associations in Canada, то там є головна, і вони розділені всякими, то можна до них звернутися. Дякую, пані Марія. Ще одне питання. Чи працюєте ви у музичній сфері? Я не зовсім зрозуміла. Це має бути бізнес в музичній сфері, якийсь колектив. Я не бачу тут розширення. Музична сфера. Тут велика, як я казала, велика діаспора українська. І тут приїжджають багато на концерти з України, і тут дуже вони гарно сприймаються, дуже великий попит є на це, дуже багато приходять на музику українську, українська діаспора. Так що якщо йдеться про якийсь концерт, чи про якусь групу, чи, то звичайно тут на це ринок є, і ми радо діаспора би прийняла, якщо це якраз про це питання. Дякую. Наступне питання. Чи існує державна підтримка органічних фермерів в Канаді? Так, існує. Уряд багато допомагає фермерів в Канаді, але вони допомагають багато фермерам канадським. Розумієте? Вони хочуть підтримувати також свою фермерську свій сектор, і залежно, але я все одно хочу сказати, що ринок є на той fertilizer, і якщо і можна звернутися до уряду, і уряд взагалі тут в Канаді дуже багато має програм і на підтримку особливо жіночих бізнесів. І особливо тепер такий час, що вони багато на це виділяють фондів і ресурсів, і вони, я би сказала, що є. Точно не знаю, але я то треба пошукати. Добре, дякую, пані Марія. І ще в продовження посту, пов'язаного з музикою. Це є музичний гурт, і їх дуже цікавить. Ольга задавала це питання. Ольгу дуже цікавлять зв'язки з діаспорою. Чи є якась можливість вийти для неї на діаспору з тим, щоб посприяти, скажімо, виступам цього гурту? Ви знаєте, тут звичайно, що є діаспора, як я кажу, дуже зацікавлена би була в такому.
Тут є така організація, називається «Четверта хвиля», її президент є Анна Кісіль, яку ж ти запишіть, я не маю її на собі інформації, але, будь ласка, вона називається, так, на англійській мові «Fourth Wave», так, «Четверта хвиля», знаєте, «Fourth Wave». І вони якраз президент цієї організації, вона дуже підтримує ці музичні і кінематографічні заходи з України. І вона би, я думаю, радо би була з вами поговорити про це. Також у нас є дві програми, один називається «Контакт», а другий «Світогляд». І можете звернутися також до них, вони також можуть вас дати в контакт з тими, що займаються, або навіть про вас, може, спонсорували би, я не знаю, що ви там домовитеся з ними, але вони якраз були би добрі контакти для цього. Так що один називається «Контакт». Режисер цієї програми називається Юрій Клюфас, і другий «Світогляд», то можете знайти контакт просто на веб-сайті і їм написати. Форум. Друга називається «Форум», «Світогляд» то колись було, перепрошую. Форум, «Форум ТВ», можна їх знайти на інтернет і можете до них звернутися. Дуже дякую, пані Марії. Дуже дякую за зацікавленість від наших учасниць з Харкова, з Чернівців, з Черкас. На жаль, ми поки що не працюємо за нашим гендерним напрямком в цих областях. Якщо у нас появиться додаткова інформація, ми обов'язково дамо знати на нашій Facebook-сторінці. Дякую, пані Марія, за чудову доповідь. Нагадую, з нами була Марія Марчишин, директорка Ради директорів Організації жінок у міжнародній торгівлі ОВІД. Ще раз дякую. Всім доброго дня. Дякую вам дуже і бажаю вам великого успіху ваших виходах на канадський ринок. Я думаю, що все буде успішно, що ви кожна реалізуєте свої мрії. І вітаю вас з наступаючими святами і всього вам самого-самого найкращого. Дякуємо, пані Марія. Дякую всім вам. Дякуємо. Гарного всім дня. Гарного вам всім дня.